Так, прикривай, прикривай. Давай, прикривай, давай. Кидай гранату. Є, красавчик. Привіт, рідненькі! Сьогодні я хочу продовжити тему кращих українських спортсменів. До речі, подивитися мою підбірку невідомих українських чемпіонів ви можете ось тут за посиланням. А сьогодні спортсмени вже в сучасних дисциплінах. Тому зустрічайте топ українських кіберспортсменів. А ми потопали далі. Відкриває топ найпопулярніших кіберспортсменів України Іван Едвард Сухарєв. Досвідчений геймер у Counter-Strike, який розпочав свою кар'єру ще в часи Counter-Strike 1.6, виступаючи за Virtus.pro та Natus Vincer. Це один з найбільш визнаних гравців у світі CSGO, який заробив понад $700 тисяч на протязі своєї кар'єри. Він вважається одним із найсильніших індивідуальних гравців та майстрів пістолетних поєдинків. Найкрутіших досягнень він достиг у період з 2009 по 2012 роки, коли грав за Natus Vincer. У складі цієї команди він переміг на 4 останніх чемпіонатах світу, що зробило український колектив відомим у всьому світі. Харків'янин грав за Na'Vi до травня 2019 року, після чого він залишив сцену. Однак минулої осені він оголосив про своє повернення в кіберспорт, і навіть у свої 33 роки він все ще має намір показати себе в грі. Я почав свою кіберспортивну кар'єру з CS 1.6 у 9 класі, там же її і завершив. До речі, напишіть мені у коментарях, яка ваша улюблена траса з CS 1.6. Наступний чемпіон у моєму топі – людина, яка розриває всіх у Dota 2 – Віктор Дженерал Нігріні. Вітя – машина, один із найсильніших гравців у світі у Dota 2. Народився в Ужгороді і завжди гордився своєю приналежністю до цього міста. Він почав цікавитися комп'ютерними іграми вже у віці 13 років, але на професійному рівні він вирішив спробувати себе лише у 18 років. Через рік він отримав можливість грати за Na'Vi на турнірі The International 2016. Дженерал вперше вразив своєю грою під час регіональних європейських кваліфікацій до The Shanghai Major в складі команди Elements. Хоча їхня команда не змогла пройти до лан-фіналу, Віктора помітили в Natus Vincers, і він замінив Аксмо, провівши 2 видатних роки у складі жовто-чорних. Пізніше геймер вирішив взяти паузу у своїй кар'єрі, яка тривала цілий рік. Осінню минулого року він повернувся до Na'Vi через трансфер до Fly to Moon. Тепер він повністю готовий і має велике бажання продемонструвати свою найкращу гру в складній ролі за відомих персонажів, таких як Batrider, Beastmaster і Void Spirit. А чи є тут дотери? Чи знаєте ви про такого чемпа? Бо він не останній в моєму топі. Наступний учасник топу найкрутіших кіберспортсменів України – капітан команди Na'Vi Андрій Always Wanna Funny Бондаренко. Андрій Бондаренко, який має 10 років досвіду в професіональному кіберспорті, зараз обіймає посаду капітана Na'Vi в Dota 2. Він є відомим саппортом, що грає на 5-й позиції. Always Wanna Funny розпочав свій шлях у світі геймінгу ще у 7-річному віці, коли виграв один з турнірів з Half-Life в форматі 1 на 1. У 2011 році він вперше випробував свої сили в Dota і приєднався до команди The Rentry, яка на той момент очолювала PGG. Однак важливим моментом в його кар'єрі стала перемога команди над Na'Vi у фіналі Dota 2 Star Championship, за що вони заробили $10 тисяч призових. Always Wanna Funny також виступав за Team Empire, Team Spirit, Gambit Esports і Winstrike Team. Його основними героями на професійній арені є Oracle, Ben і Disruptor. Хто з вас пам'ятає таку гру, як Half-Life? Хто в неї грав? Напишіть в коментарях. Ще один з найяскравіших кіберспортсменів України – гравець в доту Ілля Ліл Іллюк. Ліл – відомий кіберспортсмен, відомий своєю яскравістю. Його особливістю був завжди екстравагантний стиль та веселі твіти, в яких він жартував над своїми суперниками та піднімав їм настрій. Він народився в Олександрії, простій родині, де батько виїхав на роботу до Туркменістану, а мати – до Росії. Пізніше Ілля переїхав до матері, але свою кіберспортивну кар'єру розпочав у місті Одеса. Щорічно Ілля відвідував свою бабусю в Одесі, де він приєднався до місцевого комп'ютерного клубу на автостанції. Це було у 2006-2007 роках, коли там всі місцеві гравці збиралися. Клуб був у радянському прямокутному будинку з однією кімнатою, де стояли комп'ютери і вентилятор. Тут почалася кіберспортивна історія Іллі. Він допомагав бабусі, а вона давала йому кожен день по 2 гривні, на які він мог грати 1 годину в комп'ютерному клубі. Його професійна кар'єра в кіберспорті почалася у 2014 році, коли він зібрав свою команду. Коли Глобак зібрав свою команду і запросив Іллю, який був відомий своєю грою. Ліл щодня працював над своїми навичками як гравець, і це не залишило його професійні успіхи незаміченими. Незабаром його помітила організація Virtus.pro. Крім того, він також виступав за Na'Vi і Winstrike.
Його досягнення включають срібло на турнірі The Kyiv Major 2017 і перемоги на Dota Summit 7 і 8. Він двічі представляв Virtus.pro на турнірах The International. За перший рік своєї професійної кар'єри він заробив $300 тисяч. А ви забороняєте своїм дітям грати в комп'ютерні ігри. Тепер задумайтесь. Наступний кіберспортсмен здобув свою популярність грою в футбол. Професійний гравець у FIFA Євген Йожик Мостовик. FIFA може не бути найпопулярнішою дисципліною в кіберспорті, але в Україні є видатний спортсмен у цій грі – Йожик, який народився у Львові і є прихильником футбольного клубу «Карпати» і збірної України з футболу. Вже з дитинства Євген грав у футбол, але також був захоплений комп'ютерними іграми. Він говорив: гарна погода, а я у дворі з м'ячем, погана, може і на компі зіграти. Невздовзі ця захопленість перетворилася на джерело до входу Євгена. Виступи на турнірах, можливо, не завжди приносили великі гроші, але дозволили йому стати одним із кращих гравців і зарекомендувати себе в цьому спорті. У 2011 році Na'Vi розширила свої інтереси на різні ігри, включає і FIFA. І Євген разом з 3 іншими геймерами потрапили до підрозділу FIFA Na'Vi, хоча 3 з них згодом покинули команду. Мостовик грав за Na'Vi протягом 8 років. У складі цієї команди він брав участь у чемпіонатах світу і Європи, брав участь у великих турнірах у Азії. Зараз Євген не входить в жодну команду, але продовжує виступати і нещодавно виграв великий офлайн-турнір в Україні. Ну що, друзі, як вам топ? Знаєте таких спортсменів? Слідкуєте за ними? Напишіть в коментарях. В мій топ українських кіберспортсменів попадає ще один дотер – Роман Resolution Фомінок. Роман майже половину свого життя присвятив кіберспорту і зараз вважається одним із найбільш перспективних гравців в Dota 2. Він виступав за численні команди, такі як ROX Kiss, Virtus.pro, IC Cup, Team Empire, OG, Digital House та інші. Найважливішими досягненнями Романа є срібна медаль на International 2016 у складі DC, поділ 3-го місця на The Boston Major 2016 і перемога на ESL One Hunting 2017. З квітня 2018 року Фомінок виступав за північноамериканську організацію VGG Storm. У цьому складі він виграв GESCS Thailand Dota 2 Minor і відібрався на The International 2018. У кваліфікаціях на цей чемпіонат світу з Dota 2 команди під його керівництвом посіла перше місце. На початку 2021 року Роман приєднався до складу Hell Resisters і вважає, що найголовніше в кіберспорті – це правильна взаємодія з командою. Він також виражає захоплення баскетболом. До речі, Dota – одна з найпопулярніших ігор в світі. Ваші діти грають в Доту? Чи в які інші онлайн-ігри вони грають? Напишіть в коментарях. Наступний дотер, який заслужив зайняти місце в моєму топі кіберспортсменів – Богдан Айсберг Василенко. Ще одним видатним кіберспортсменом зі складу Na'Vi є Богдан. З дитинства він займався різними видами спорту, такими як плавання, стрибки у воду, акробатика і бойове мистецтво. Особливий успіх він досяг у боксі, виграючи різні юнацькі турніри і наближаючись до звання майстра спорту. Проте в один момент він прийняв рішення перейти на кіберспорт, коли йому було 16 років. Незважаючи на успіхи в боксі, він відчув, що бажає присвятити своє життя іграм. Василенко розповідає: «Я вперше подивився збоку на себе і на те, що зі мною відбувається, і прийняв таке рішення. На той момент я вже захоплювався іграми, і щоб досягти успіху в чомусь, потрібно щось жертвувати. І в моєму випадку це був бокс. Цікаво, що у Богдана є брат-близнюк, також професійний кіберспортсмен, який виступає за команду No Pongolier під ім'ям Ярослав Пікачу Василенко. Однак їх взаємовідносини були далекі від гармонії, і вони часто конфліктували навіть під час тренувань, іноді доводячи ситуацію до бійок. У кваліфікаціях до International 7 брати зустрілися один з одним в одному матчі, який став напруженим протистоянням. Хоча Богдан і Ярослав грали практично на одному рівні, команда Iceberg Team Spirit здобула перемогу над ними. Ой, напевно, і я б дрався зі своїм братом-близнюком, якщо б він в мене був. А ви чули про таких кіберспортсменів? Один з найсильніших кіберспортсменів всього світу та України в частності – гравець в Dota 2 Володимир No One Міненко. No One народився в Херсоні, виріс у досить бідній сім'ї. В один момент він побачив фінал The International і вирішив для себе, що він обов'язково стане кіберспортсменом. Спочатку він грав у непрофесійних міксах, а найбільш відомим з них були Урса Стройнхаун і Бухло. Саме з останнім міксом Володимиру вдалося пробитися на Star Ladder Star Series Season 11. Команда привернула увагу Vega Squadron, і 20 листопада 2014 року гравці уклали контракт з цією організацією. Після того, як він став професійним гравцем, Міненко виграв турнір ESL One New York 2015. У серпні 2016 року Володимир перейшов до Virtus.pro, де виступав протягом 4 років і виграв багато призових. Зараз
Asno One грає за команду AS Monaco Gambit, що є спільним проєктом кіберспортивного клубу Гамбіт і футбольного клубу Монако. Чи чули ви щось про такого кіберспортсмена? Чи маєте якусь думку про нього? Бо після 22 лютого 2022 року весь інтернет палає про нього. Наступний учасник цього топу – легенда кіберспорту, найпопулярніший та найвпізнаваніший гравець у Dota 2 у всьому світі – Данило Денді Ішутін. Данило Ішутін родом зі Львова. Його мати займалася музикою, і завдяки їй він полюбив мистецтво та гру на фортепіано. Його батько був найближчим другом для нього і часто вирушав з ним на рибалку. Проте батько покинув цей світ досить рано, через рак. І ця втрата спонукала Данила зануритися в комп'ютерні ігри. Він розповідав: "Я дійсно став більше часу проводити за комп'ютером. Це було моєю спробою відволіктися. Можливо, це і був початок. Це було те, що спонукало мене грати ще більше. Можливо, я б і не грав взагалі, якби не це." Свою професійну кар'єру Денді розпочав у віці 17 років, коли самостійно зібрав команду через інтернет-форум. Вже через рік він грав у складі однієї з найкрутіших команд того часу – KingSurf Int. Його популярність зросла в ДТС, і в 2010 році він перейшов до Na'Vi, де став однією з візитних карток команди і досяг найбільших успіхів у своїй кар'єрі. Протягом років, проведених в Na'Vi, Данило став чемпіоном The International і віце-чемпіоном The International 2 і 3, семиразовим чемпіоном Star Leader, дворазовим чемпіоном ESWC і переможцем безліч онлайн-турнірів різного рівня. Після цього відбувся спад і невеликі відходи з команди Na'Vi. А потім Ішутін разом з молодим саппортом Сонніяко розпочав нову еру в Na'Vi. Зараз Данило грає в команді B8 eSports, що є його власною організацією. Поки результати команди не найкращі, і вони встановлюють антирекорд за кількістю програшів, поступившись на 24 картах поспіль. Що скажете на рахунок цього чемпіона? А ми потопали далі. Ну що, як ви думаєте, хто буде закривати цей топ? Я думаю, це simple question для кожного, тому що це Олександр Сімпл Костельов. Саша Сімпл є одним з найсильніших кіберспортсменів у світі CSGO. Він народився в Києві і розпочав кар'єру в 2013 році, виступаючи за українську команду LAN Dodgers. Після цього він змінив безліч команд, включаючи Garage Gaming, Hellraisers, Dot Team, Amazing Gaming, Flipsip 3 Tactics, Evolution, Worst Players і Team Liquid. Сімпл відзначився в топ-8 на MLG Major Championship Колумбс і виявив свою команду на друге місце в ESL One Challenge 2016, що зробило його помітним в світі кіберспорту. У 2016 році Костельова запросили до Na'Vi, де він грає досі. Під керівництвом Na'Vi він став суперзіркою світового масштабу, а в 2018 році був визнаним кращим гравцем року в CSGO порталом HLTV.org. Крім своєї кар'єри в кіберспорті, Сімпл є великим фанатом футболу і симпатизує футбольному клубу Барселона. Він також дружить з українським футболістом Віктором Коваленком і часто грає в CSGO з іншими гравцями збірної України, такими як Олександр Зінченко, Олександр Зубков і Максим Малишев. За свою кар'єру Сімпл отримав безліч нагород, таких як найцінніший гравець за версією журналу HL.org. Ну що, друзі, як вам сподобалося? Кого з цих кіберспортсменів знаєте ви? Кого треба додати до цього топу, а кого викреслити? Ми, як завжди, чекаємо на вашу думку в коментарях. Ви не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. З вами був Нікіта, а ми потопали відпочивати.